Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Працювати на Сумщину – регіон з майбутнім. Так, на першій прес-конференції визначив свою місію новий губернатор області Ігор Яговдик. Без державного бюджету немає міського. Сумські депутати прийняли тимчасовий розпис кошторису на перший квартал наступного року. Мер Сум зустрівся із журналістами на підсумковій прес-конференції, де торкнувся практично всіх сфер діяльності міста. Керівники найбільших промислових підприємств Сумщини поспілкувались із головою уряду. Флагман вітчизняного машинобудування відзначає день народження. Заводу «Фрунзе» 117. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Працювати на Сумщину – регіон з майбутнім. Так, на першій прес-конференції визначив свою місію новий губернатор області Ігор Яговдик. За його словами, пріоритетом в роботі обласної влади стане збереження діючого курсу. Серед нововведень – розвиток туризму та апаратні наради щопонеділка. Так вважає очільник регіону, діяльність чиновників буде більш відкритою. Як і обіцяв при призначенні, першу прес-конференцію новий губернатор дає менш ніж за тиждень. Ігор Яговдик говорить, готовий підсумувати рік, який пропрацював в команді попередника. Своє призначення коментує ще раз. Я вважаю, що це відповідна оцінка президента роботи Юрія Павловича Чмаря, тому що його заступник був назначений в якості преємника на цю дуже відповідальну посаду. Звідси і стратегія подальшої роботи. Курс той же, обличчя в команді теж. Щоправда, тепер замість 5 у губернатора буде 4 заступники, і роботи їм додасться. Перший вже є, і є остальні 3 зами. Тому я одразу сказав, що я не сторонник революційних мір. Я привик довіряти людям. Я вважаю, що зами тепер вже мої професіонали. За словами Ігоря Яговдика, програма «Нова Сумщина-2015» отримує продовження. Нову «Сумщина-2020» створять за тим же принципом – зосередженість на соціально важливих інфраструктурних проєктах з розвитку медицини, спорту, сфери послуг, а також будівництві доріг. Новий губернатор вже має і свої фішки. Один із найважливіших пріоритетів, ісходя із особливостей нашого регіону, должен все-таки использование нашего туристического рекреационного потенциала области. Я считаю в этом будущее. И об этом говорят не только мы, но говорят эксперты, и говорят инвестора. Ще одне нововведення від Яговдика – максимальна відкритість чиновників для жителів регіону та журналістів. С нового года мы попробуем, как вот получится, вместе с вами посмотрим. Попробуємо проводити апаратне по понедільникам, присутствие преси і не боятися негатива. І краще я, як губернатор, відповім на всі ваші питання о тих чи інших моментах, ніж потім буду розказувати, що це не так, або опровергати ті чи інші домисли. У нас буде мир і спокійство, і согласие тим, чим славиться Сумщина. Та головне завдання, до виконання якого лишається тільки рік, не змінюється. Ігор Яговдик говорить, Сумщина буде в п'ятірці найкращих областей України. Ольга Галицька, Володимир Спасьонов, АТВ. Мер Сум Геннадій Мінаєв підсумував 2013 рік. Стабільно, без розвитку, але й без катастроф. Так охарактеризував міський голова життя обласного центру. На підсумковій прес-конференції торкнувся практично всіх сфер діяльності. Головним завданням на майбутнє, над яким працюватиме і особисто, назвав європейський вигляд Сум. Називати найголовніші події року в житті Сум Геннадій Мінаєв не став. Говорить, це завдання громади і журналістів. Щодо себе особисто відповів відверто. Событий было два. Это стукнуло 50 и чуть-чуть не отбросил копыта. Но собрался и уже нормально все. Так говорить і в житті міста. Та від жартів одразу налаштовується на серйозну хвилю і все-таки дає оцінку 2013-му. Не хочу сказати, що год провальний. Ми прожили цей кризисний год, но повірте, що все познається в сравнении,
И по, да, не было большого вектора в развитии, но был было устойчивое обеспечение жизнедеятельности нашего города. Попри непроходження платежів через казначейські рахунки та неможливість скористатися коштами бюджету розвитку, мери задоволенням називають ті проекти, які вдалося реалізувати. Освещение по проспекту Лужпы, по улице Прокофьева, приведение в порядок, правда, не до конца, Покровской площади, как сквера Харитоненко, так и нижней части Покровской площади. Все-таки мы сделали большую часть работы. В следующем году останется совсем немного, чтобы довести, как я говорю, до европейского вида нашу центральную часть. Все інше заплановане, переконує мер, обов'язково буде реалізовуватися у 2014-му, знову ж таки, за умови фінансування. А поки дякую підприємцям та благодійникам за нові затишні куточки та благоустрій Сум. Бузковий сквер, контактні скульптури, пам'ятники – це місто вже має. У 2014-му, сподівається, в Сумах буде і сміттєпереробний завод. Принаймні, реальні інвестори вже є. Уверен, що він построїться. Знаєте, чому? Тому що кураторство в цьому процесі будівництва цього заводу, опять же, взяв Анатолій Олександрович Епіфанов. В очередной раз убеждаюсь в тому, що все залежить від людей. От якщо Епіфанов любить город, значить він буде робити все для того, щоб в цьому місті було красиво. Не оминув увагою Геннадій Мінаєв політичне життя. Досить спокійно прокоментував призначення нового губернатора, підкресливши, що в його мерському житті він вже п'ятий. І з ним, звісно, теж шукатиме порозуміння. Висловив бачення подій навколо євроінтеграційного курсу України. Окремо зупинився на сумському Євромайдані. Євромайдан наш сумський, він превратився в якийсь інструмент потешной политической какой-то борьбы за власть. Все забыли уже о движении Евросоюз. То мэра в отставку, то Раду распустить, то Януковича снять там уже. Ну, если с фасада и президента не удается снять, то с фасада Будивли надо снять. Вот, на самом деле это все смешно. Ну, пусть будет. Запрещать никто ничего не будет. А загалом завдання влади незмінні. Курс буде збережено. Щоправда, бажання про цю новорічну ніч мер загадувати не буде. Я чоловік не суверенний. Все залежить не від желання, яке ти загадав, і хочеш, щоб воно використовувалося, а все воно залежить від другого. От той цілі, яку ти поставив, от, і як ти її йдеш і добиваєшся. Поэтому желание я не загадываю, а цель у меня простая. Это развитие города Сумы, чтобы город Сумы год за годом становился все более и более европейским. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Відверта розмова з Миколою Азаровим. Керівники найбільших промислових підприємств Сумщини в рамках телемосту «Українська промисловість» поспілкувались із головою уряду. Під час розмови вони окреслили актуальні проблеми галузі та запропонували варіанти їх вирішення. У круглому столі з головою Кабміну взяли участь промисловці з чотирьох областей – Харківської, Запорізької, Кіровоградської та Сумської. Найбільш конкретні питання та пропозиції надходили саме від представників Сумщини. Голова концерну «Укросметал» повідомив Миколі Азарову, що сьогодні промисловці регіону зацікавлені насамперед у збереженні та розвитку традиційних ринків збуту. Взагалі неможливо ставити питання, куди постачати. Ми постачаємо сьогодні продукцію переважної більшості країни СНД. І друге питання сьогодні стоїть, коли нас сьогодні звинувачують, що у нас неякісна продукція, чи навпаки, що ми не зробили перемодернізацію. Повірте мені, як можна робити експорт і говорити, що у нас не така продукція? У нас сьогодні є ринки збуту і просимо вас залишити їх, а навпаки підтримати, бо дійсно в 2014 році були проблеми щодо постачання в ті країни, де останні 100 років ми постачаємо. Колишній керівник хімічного підприємства «Сумихімпром», а нині голова Сумського об'єднання роботодавців, висловив переконання, що бюджетна політика держави потребує серйозної реформи, від якої залежить майбутнє як промисловості, так і розвитку територій. Децентралізація бюджетування. Повірте, без цього серйозної перспективи в розвитті територій і промисловість, яка знаходиться на цих територіях, рассчитывать не слідує. Децентралізація бюджетування, децентралізація бюджету. Очень нужный вопрос, очень правильный вопрос. Но для этого надо, чтобы все наши регионы
были бы выровнены с точки зрения их доходной части. Идея децентрализации бюджетов – это наша идея, но это идея, которая будет развиваться в течение, скажем, 10-15 лет как минимум. Промисловці Сумщини, зокрема машинобудівники, закликали прем'єр-міністра звернути увагу і на розвиток внутрішнього ринку. Хотілося б активної защити і підтримки отечественного производителя. Ми производимо і поставляємо насосне оборудование для всіх ведучих атомних станцій Російської Федерації, Китаю, Індії і, к сожалению, проігруємо тендера в нашій рідній країні, в Україні. Голова Кабміну пообіцяв врахувати усі пропозиції представників Сумщини, особливо ті, що стосуються нормалізації торгівельно-економічних відносин з країнами СНД та розвитку внутрішнього ринку. Будьте впевнені, що 2014 рік для нас рік буде розвитку, в тому числі внутрішнього ринку. Наостанок Микола Азаров зазначив, що задоволений результатами круглого столу з представниками промислових підприємств і планує проводити їх надалі. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Минув рік з того часу, як податкову і митну служби організували у Міністерство доходів і зборів України. Відтоді посадовці робили усе, щоб стати надійним партнером замість жорсткого контролеру. Аби оцінити річні зміни, податківці звернулися до відомої соціологічної компанії, яка і озвучила результати дослідження щодо ставлення українців до фіскального органу. На прес-конференції міністра доходів і зборів Олександра Клименка свої питання сервісній службі могли поставити і журналісти з усієї країни. Міністр щиро вітає своїх колег. Минув рік, як вони працюють за новою європейською системою обслуговування платників податків. Перехід від контролюючого органу до сервісної служби пройшов безболісно. Та головне, його результати одразу відчули українці. Приємно відзначити, що в дослідженні якості сервісу, що надається державним органам України, послуги міністерства отримали найвищі оцінки. За рахунок спрощення податкової звітності, запровадження електронних сервісів і автоматизації процедур, ми зменшили час на виконання бізнесом податкових зобов'язань і проходження митних процедур. Платники податків в цьому році витрачали на виконання своїх зобов'язань на 100 годин менше, ніж торік. Час огляду вантажів на митниці в середньому скоротився до 1,5 години. Спрощеною системою оподаткування, говорить Олександр Клименко, користуються 1,5 мільйона підприємців. А вже наступного року буде створено єдиний сервісний центр для великого бізнесу та інвесторів. У 2013-му, наголошує міністр, лише один акцизний збір приніс державі 1 мільярд гривень. Тож в подальшому реформують акцизні ставки та скоротять неефективні податки. Те, що новації у міністерстві позитивно оцінюють бізнесмени і громадяни, підтверджують соціологи. Які сервіси? Найбільш популярні, які найбільш часто використовуються, так от більше 90% іменно відмітили цей сервіс як електронна отчетність. Другий момент – це єдина база налогових знань, тобто, яких 82% респондентів теж відповіли як позитивно. Друге – це перевірка свідчення платіжника єдиного налогу. Ну і, ви знаєте, дуже великий процент людей відмітили гарячу лінію пульт податкової. Рік новацій схвально оцінює керівник обласного управління Міндоходів. Олександр Семченко запевняє, з'явився зовсім новий рівень відносин між державою та платниками податків. Запроваджено електронні сервіси, звітування по багатьох податках. З 1 січня міністерство робить такий подарунок платникам податків, як електронний кабінет. З 1 січня запроваджується електронний кабінет платника податків, і кожна людина, кожен платник податків, зареєструвавшись на сервері Міністерства доходів і зборів, зможе ознайомитися як з власною податковою історією, так і відзвітувати, і навіть використовуючи електронні платежі, сплатити податки вже не виходячи з свого кабінету, не виходячи з свого помешкання, все зробити в одному місці. Завдяки новій антикорупційній стратегії міністерству вдалося здійснити 3 тисячі перевірок та покарати понад 1000 недбалих податківців. Наступного ж року почне роботу департамент службової етики, а рівень податкової культури населення формуватимуть від шкільної лави. У навчальних закладах викладатимуть податковий спецкурс. Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ.
Без державного бюджету немає міського. Друге пленарне засідання сесії Сумської міськради прийняло тимчасовий розпис кошторису на перший квартал наступного року. Також ухвалили зміни та доповнення до програми соціально-економічного розвитку міста і вкотре відмовили Олександру Байдаку у депутатстві. Неприйняття народними обранцями України державного бюджету на наступний рік поставило в скруту місцеві громади. Бюджет зараз не прийнятий, тому фінансове управління працювало дві доби вночі і підготувало, порахувало видатки першого кварталу по 1,12 цього року на перший квартал. Будемо складати тимчасові кошториси і працювати до прийняття бюджету точно, січень точно, по тимчасовим кошторисам. Таке рішення міські депутати схвалили практично одноголосно. Також розглянули програму соціально-економічного розвитку міста на наступний рік. Це програма економічного і соціального розвитку має назву условну Наталії Королєвської. У мене є мрія. Програму будуть приймати після затвердження міського бюджету, тому у депутатського корпусу є час на внесення своїх пропозицій. Треба попрацювати, може зменшити все ж таки видатки на реконструкцію прокуратур, судів і все ж таки збільшити видатки шкіл і дитячих садочків. Підприємець Олександр Байдак знову не зміг зайняти депутатське місце в сесійній залі. Обов'язкове виконання вами та секретарем міської ради обов'язків своїх і зачитання цієї повідомлення про визнання мене обраним депутатом. Надання мені цього статусу, надання мені документів і картки для голосування. Депутати не дали слова представнику виборчої комісії та вирішили почекати судового завершення цієї резонансної справи. Якщо виграєте в суді, займайте це місце, голосуйте і все. А зараз Сумська міська рада не надає слова представнику територіальної виборчої комісії. Можете подати на мене особисто в суд за те, що я не виконую якісь вимоги начебто чинного законодавства. Все. Депутати проголосували за низку господарських питань. На цьому й завершили черговий пленарний рік. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. За ініціативи громадського руху «Український вибір» у Сумах обговорювали шляхи виходу України з політичної кризи. Причина, вважають активісти руху, у порушенні принципів народовладдя. Вони пропонують повернути Конституцію 2004 року та розробити механізм переходу до федеративної системи устрою держави. Напередодні Нового року по всій Україні за ініціативи громадського руху «Український вибір» відбулися круглі столи. Шляхи виходу з політичної кризи в Україні – погляд місцевих еліт. В обговоренні взяли участь представники різних політичних партій, громадських організацій, органів місцевого самоврядування, експерти у галузі права, політологи. Основною масою ініціаторів составляє молодь. Це іменно ті люди, за которыми настоящее будущее, которым не безінтересно і не безразлично, що буде з нами і з нашою землею послезавтра через 10-20 років. На думку українського вибору, причина політичної кризи в Україні – концентрація абсолютної влади в одних руках. Зміна персоналій на політичному олімпі нічого не змінить. Український вибір першим в Україні, говорять активісти, розробив програму виходу з кризи. Реалізовувати її необхідно найближчим часом, поки Україна не перетнула точку неповернення. А розпочинати потрібно з відновлення принципів народовладдя. Ми за те, щоб всі проблеми рішались, как территориальные проблемы, так и национальные, решались на референдумах, всеукраинском и местных референдумах, чтобы народ имел право решать и выбирать тот путь развития региона, который ему ближе. Український вибір пропонує відмінити рішення Конституційного суду та повернутися до Конституції 2004 року. Це дасть змогу встановити в країні парламентсько-президентську форму правління. Також активісти пропонують перейти до федеративної системи устрою держави. Це дозволить зберегти економічну незалежність і територіальну цілісність країни. Возврат парламентсько-президентської республіки, да, или форми правління, дозволить обмежити власть одного чоловіка і дозволить розподілити повноваження в Україні з цілею все-таки захисту прав кожного чоловіка через своїх представників в частності.
Активісти українського вибору пропонують допомогу громадянам України, у яких виникають труднощі з перетином російсько-українського кордону. Перші позитивні приклади вже є. Ви знаєте, 25 тисяч України, кожна країна, отримали відказ. О пересечении Российской Федерации. Это, в частности, люди, которые хотели там работать, зарабатывать деньги. Виктор Медведчук встречался лично с представителем и руководителем службы миграционной Российской Федерации, где они разработали ряд концепций к изменению процедуры пересечения границы украинским народом, в частности. И что это позволит в будущем уже пересекать и иметь право каждому украинцу зарабатывать и работать на территории Российской Федерации. Не припинятиме український вибір і відновлення економічних зв'язків з Російською Федерацією. За ініціативи лідера руху Віктора Медведчука створено Центр сприяння Євразійській економічній інтеграції. Він дозволить працювати в нових реаліях, які докорінно змінять звичний формат економічного співробітництва на пострадянському просторі. Марія Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. Керівників митниці, які розробили та запровадили схему поборів за безперешкодне митне оформлення товарів, було викрито на Сумщині. В оперативних заходах приймали участь працівники Генпрокуратури та Головного управління по боротьбі з організованою злочинністю. За інформацією правоохоронців, підприємцями сплачувалася встановлена такса за розмитнення товару з кожного вагону, а також автомобіля, що користувався тимчасовою зоною митного контролю. Одного із фігурантів затримано на гарячому у службовому кабінеті. Відразу після отримання чергового траншу у розмірі майже 80 тисяч гривень. У ході обшуку правоохоронці знайшли й інші кошти, походження яких встановлюються. Наразі відкрито кримінальне провадження. 19.12.2013 року Печірським районним судом міста Києва відносно одного із заступників було обрано міру запобіжного заходу у вигляді застави у розмірі 340 тисяч гривень, а також відсторонено від виконання службових обов'язків. Посадовцям загрожує ув'язнення на строк до 10 років із конфіскацією майна. Встановлюються всі обставини подій та роль кожного учасника у корупційній схемі. Футбольний центр «Барса», де майже 1000 дітей опановує ази найпопулярнішої в світі спортивної гри, стане офіційним представництвом ФК «Барселона» на початку наступного року. Офіційне підтвердження намірів футбольних функціонерів сумчани отримали тиждень тому. Це говорить заступник глави адміністрації президента України Юрій Чмирь. Значно наблизить юних футболістів до мрії про великий спорт. Ви вже не «Барсят», а будете в январі офіційно тренуватися на представницькій території футбольного клубу «Барселона». Всі стандарти футбольного клубу «Барселона», всі найкращі традиції і тренерів, і ігроків, і психологів, і підготовка фізична маленьких дітей буде найкраще, це все в сумах. Веселі конкурси, хороводи та Дід Мороз. Аби привітати маленьких сумчан із Новим роком, комунальне підприємство «Суможитло» влаштувало справжнє свято із ялинкою та подарунками. На одному із таких дитячих ранків побувала і наша знімальна група. Вже за мить ці шматочки паперу перетворяться на чарівні сніжинки та інші новорічні атрибути. Все, що потрібно для творчості – трішки фантазії та яскравих фарб. Маличі, що зібралися на свята, показують, як можна власноруч прикрасити ялинку. Давай подарисуємо Діда Мороза, зробимо його красивим і сказочним. У тебе вийде Новий рік, ти зробила своїми руками. Хорошо? Так. Да. Давай. Тепер у тебе і новогодні руки, так? Да? Активно долучається до творчого завдання і наймолодші. Зробити свято кольоровим у них виходить. Щоправда, не без допомоги батьків. Давай, макай. Така красива йолочка, так? Да? Дід Мороз подарок даст Вовочці, так? Да? Давай в эту. Вот так, зелененькая елочка. Очень довольны, конечно, что ну, создают такое для деток, такую радость. Мы еще в садик не ходим, и это для нас, это, можно сказать, первый утренник, на котором мы побывали. Большое спасибо создателям. Яскраві гірлянди, Дід Мороз та ялинки. Свої перші новорічні прикраси дітлахи вимальовують ретельно. Я нарисувала сніжинку різноцвітну, вона у мене вийшла синя, жовта і красна.
Я ее подарю родителям. Я сделала елочку Снеговика и Деда Мороза. Весело, детки отдыхают хорошо. Родители тоже отдыхают вместе с детьми. Как бы хороший праздник. Как раз и творчество детское может проявиться здесь. Ну и мамы поучаствуют, как бы тоже вспомнят детство. С красками познакомилась, правда, руки все в краске. Заново, вернее, познакомилась. Вот, раскрашивали. Ну, клеить помогала тоже. Те, що діти зробили власними руками, тепер має оцінити найголовніший зимовий чарівник. На його появу малеча чекає із нетерпінням. Аби справити враження на Діда Мороза, варто докласти зусиль. В першу чергу подарунки отримують ті, хто не боїться вголос заявити про свої таланти. Пишу на дітя. Молодець. Дедушка Мороз, тебе понравилось? Конечно, понравилось. Держи. Не обійшлося і без справжніх зимових розваг. Очень приятно, что для деток делают такие праздники. Ну, я думаю, деткам очень понравилось. Аби влаштувати свято, говорять комунальники, насправді багато й не потрібно. Головне – мати бажання подарувати радість, аби кожна дитина відчула любов і турботу дорослих. Силами працівників нашого підприємства ми вирішили устроити праздники для дітей на кожному сервісному центрі, тобто охватити всі райони. Для цього, прежде всего, ми зібрали дітей. И с помощью подручного материала своей какой-то смекалки устроили детям праздник. Я думаю, что они нам будут благодарны. Наступного разу працівники КП «Суможитло» порадують малечу вже під час новорічних канікул. Тоді, якщо дозволить погода, влаштують масштабне свято просто неба. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Депутат Сумської обласної ради Микола Полілуй у п'ятницю працював Дідом Морозом на своєму окрузі. Навідався у школи і дитсадки Шосткинського району, вітав з прийдешніми святами, вручав подарунки. А реабілітаційному центру Шостки подарував апарати, які допоможуть дітям у швидшому одужанні. Йти до малечі – значить дарувати радість і особливі відчуття. Мішок з подарунками напоготові, а далі – перевтілення. Депутат Сумської обласної ради Микола Полілуй у ролі Діда Мороза. І одразу до найменших вихованців Богданівської НВК. Угледівши головного героя новорічних свят, дітлахи готові до особистих виступів, спокушає і надихає мішок з подарунками. Зараз ти будеш ручку запускати в цей мішочок і там побачиш, що тобі дід приніс, що ти там, а ну вибирай, будь ласка. Всі свої таланти продемонстрували, мішок спорожнили і нумо до ялинки з піснями і танцями. Директор НВК говорить, для малечі це справжній сюрприз. Діти, батьки дуже задоволені, що саме такі поважні люди, депутати обласної ради, знайшли час завітати у північний район Сумської області, Шосткинський і село Богданівку. Ми дуже-дуже раді. Депутат – це саме звичайна людина, яка має акторські здібності, яка може зразу перевтілитися в Діда Мороза і може ось так експромтом дітям дати казку. Проводжали Діда Мороза оплесками із запрошенням приходити у гості ще, не підозрюючи, що ця людина тут не нова. Всю каденцію я працюю в своєму округу закріпленому, тому я тут частий гость. От, і можна сказати, в селі Богдановка я на прийомах майже був вже більше, ніж 4 рази. Да? От, округ великий. І це важливо, да, на цьому святі от, побувати, привітати. Наступна зупинка – Ковтунівський НВК. Малеча ще здалеку побачила Діда Мороза і на випередки кинулася спілкуватися. А отримавши подарунки, вдалися ще й обнімати гостя. Емоцій хоч за край. Вони чекають завжди якоїсь доброти і любові. Це обов'язково дуже потрібно робити. І це приємно. Візитує депутат і до Шостки – реабілітаційного центру дітей-інвалідів. Теж не з порожніми руками. Окрім солодощів, дарує функціональні апарати для фізкабінету.
Подарок, который нам подарил сегодня депутат областного совета Николай Полилуй, очень нам необходим. Это такие аппараты, без которых мы обходиться не можем, и они нам нужны ежедневно. Микола Полілуй говорить, тут в центрі діти особливі, чуйні, відкриті і дуже талановиті. Їм лише треба допомогти. Я, як приклад, сьогодні присутня тут, да, для того, щоб звернути увагу всіх небайдужих, всіх, хто має будь-які можливості допомагати таким реабілітаційним центрам. А на згадку депутату вихованці реабілітаційного центру дарують ялинку, зроблену власними руками. Найвища подяка за гостини. Леся Мусяченко, Руслан Павлов, АТВ. Флагман вітчизняного машинобудування. Підприємство, чия продукція користується попитом у понад 40 країнах світу, відзначає свій день народження. Заводу Фрунзе 117. Свої іменини відзначає, як завжди, яскраво, запальною концертною програмою. А кращі працівники заводу отримують почесні відзнаки, грошові винагороди та цінні подарунки. Сьогодні вшановують тих, хто по-справжньому відданий своїй справі. У списку нагороджених більше двох десятків імен. Для Володимира Костенка мить особливо хвилююча. Тепер він заслужений машинобудівник країни. Дуже приємно, що нас наградили так. Ну, це досягнення всієї бригади, не тільки бригадіра, мене, як руководитель. Так само скромно про свої досягнення говорить і Володимир Рибальченко. Його та ще чотирьох фрунзенців визнали кращими керівниками року. Головний конструктор насосного обладнання запевняє, найбільшу нагороду у своєму житті вже отримав – можливість займатися улюбленою справою. Я взагалі з дитинства любитель техніки, починав там з велосипеда, мопеда, мотоцикла і прочі. Тобто, як би, ця тяга десь в крові, внутрі я, як би, вона сильніше мене, скажімо так, в якійсь степені. Це мені подобається конструювати, подобається робота з тим колективом, який повірив в мене. Більше 200 років трудового стажу. Таке до снаги лише трудовим династіям. Їх на підприємстві понад два десятки. Одна із найчисельніших – родина Киричок-Підкуйко. Основателем династії був наш дідусь. Його два сина і дочка теж прийшли на завод. Ну і далі пішло, покатилося. І як результат, от ми два брата працюємо. І в четвертому поколінні мій син теж працює в СКБ інженером-конструктором. В принципі, завод Фрунзе дав нам все. Можна сказати, що ми женаті на заводі Фрунзе. Я к этому і вів. Поэтому судьба, вся жизнь практически, я же говорю, 247 лет, это все завод Фрунзе. Вшанування трудових династій стало новинкою святкування. Втім, не лише це. У день іменин фрунзенців дивували і справжні фокусники. Для тих, кому Фрунзе став рідною домівкою, теплі слова привітань та святковий концерт. Свою творчість заводчанам дарує і фіналіст талант-шоу «Голос країни» Назар Савко. Анна Світлична, Валерій Ковленко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працювала Ніна Паустовська. Я бажаю вам гарного настрою та святкових вихідних. Побачимось на АТВ. До зустрічі.